Новенький сортувальний термінал нової пошти в Миколаєві не проіснував і року. Російська ракета знищила його повністю. Предположительно, взрыв произошел где-то в 17:45, потому что в 17:48 мне уже позвонили, что произошел взрыв на терминале. Мы с ребятами за минут 20 доехали из города сюда, и по приезду уже увидели, что здесь пожарные были, МЧС, военные. Приехали ребята, которые забирали остатки снарядов, и приехала скорая. С раненых получилось у нас 3 человека, из них 2 сотрудника. І один водитель. Ракета розірвалася біля будівлі. Вибухова хвиля зачепила автомобілі. Зайнялась пожежа. У приміщенні було 30 людей. Всі вони працювали на відгрузку вантажу. Того вечора у терміналі працював менеджер ділянки Євгеній Обримба. Чоловік говорить, життя врятувала щаслива випадковість. Я заходив з цієї сторони. Хлопці мене питають, що мені, що робити. Я кажу, зараз піду перевірю, чи залишився вантаж, щоб забрати у служби доставки, щоб все поїхало згідно графіку, всі посилки. Поїхали. Я тільки заходжу, буквально проходжу там, метрів 5, і все, що я почув, це просто взрив, воно бахнуло, і в даний момент мене просто оглушило, в ухах почало дзвеніти, я все сипеться на голову, пиляка, все, все шумить. Я просто упав на землю, буквально там секунд 10 полежав, трохи прийшов до тями, і не було сенсу лежати. Я вже встав, вибіг на вулицю, почав збирати своїх хлопців, тому що думав, от якраз тут бахнуло. Підзавали, поки всіх знайшов, всіх зібрав, потім вже відразу визвали швидку медичну допомогу. Термінал побудували в травні 2021 року. Призначався для збереження та сортування вантажу компанії з експрес-доставки нової пошти. Збитки в завданій компанії ще не рахували. Усім травмованим виплатять страхові компенсації. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.